Я покладу ворожнечу між тобою і жінкою, між твоїм потомством та її потомством. Вона розчавить тобі голову, а ти будеш намагатися вип'ястися йому п'яту». У цих словах Марія привіщена як знак спасіння і ворог сатани. Йому п'яту. Може, ви звертали увагу, чому йому, а не їй? Тут йде мова про Месію. Він розчавить тобі голову. Знамення велике видно на небі. Жінка одягнена у сонце і місяць під стопами її, і на голові її вінець із 12 зір. Святий Бернард часто говорив і писав: «Марія є нашою цілковитою надією». Саме це речення було написане на дверях келії отця Піо. Святий апостол Павло говорить дуже чітко: «Одягніться в повну зброю Божу, щоб ви могли дати відсіч хитрощам диявольським». Якось один екзорцист запитав сатану: «Чому ти так боїшся, коли я закликаю Діву Марію?» І почув відповідь: «Бо вона найсмиренніша серед усіх сотворінь, а я найбільш гордий. Вона найслухняніша, а я найбільш бунтівничий. Вона найчистіша, а я найбрудніший». Інший екзорцист запитав його: «А яка її четверта чеснота, якої боїшся?» І отримав відповідь: «Вона єдине сотворіння, котре може мене цілковито перемогти, бо її ніколи не торкалася найменша тінь гріха». Візьмімо собі до уваги, дорогі в Христі, ці чотири чесноти Богородиці, що вони були взірцем для нас. Амінь. Христос Воскрес!